Доброго ранку, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке написано в книзі пророка Сафонії. Перший розділ, 14-й вірш. Бо близький великий Господній день. Він близький і дуже швидкий. Голос Господнього дня гіркий і страшний, поставлений сильним. Пророк Сафонія попереджає про наближення Божого суду і закликає досліджувати себе уважно. Зберіться і зв'яжіться, ненапоумлений народ, раніше, ніж вам стати, наче цвіт, що відійшов, доки прийде на вас Господній гнів, доки найде на вас день Господнього гніву. Як куста Божі, він деяким привілейованим категоріям людей в Юдеї вже дає визначення. Його володарі в ньому, як леви, що ричать, його судді, як вовки Аравії, не залишали до ранку. Його пророки – легкі, зневажливі мужі, його священники опоганюють святе і є безбожними щодо закону. Можливо, це пророче слово викриє злих, безсердечних князів, суддів, які судять за хабар, суддів, які ламають віру, пророків і священників, які не живуть гідно благовістя. Вони покаються, щоб уникнути суда Божого. Нехай це пророче слово допоможе кожному з нас осмислити наші вчинки та ставлення до Божих заповідей. Нехай Господь допомагає нам бути праведними у Його очах, жити відповідно до Його волі. Бажаю вам мудрості і благодаті, щоб ви могли служити Йому від щирого серця. Амінь.